Вперше в Одесі. Нова інтерактивна вистава про супергероїв-підлітків «Леді Баг та Суперкіт». Ви дізнаєтесь, чи вдасться «Леді Баг» зібрати команду супергероїв та перемогти зеркальну людину? Чи зможе підступний бражник відібрати чарівні талісмани та викрити «Леді Баг» і суперкота? Це неймовірна концентрація супергероїв на одній сцені. Захоплюючий сюжет, інтерактивні ефекти, вражаюча візуалізація та світловий дизайн, що заворожують кожного глядача. 2 квітня о 16:00 в Одеській обласній філармонії. Квитки на сайті концерт.ua та за телефоном 094 99 55 661.